з'єднання грудної клітки, юнктури торацис, торакс, значить, суглоб грудної клітки, артикуляція торацис, це відповідно реброво-хребцеві суглоби, суглоби головки ребра, реброво-поперечні суглоби, грудинно-реброві суглоби, реброво-хрящові суглоби і міжхрящові суглоби. Практично всі вони стосуються ребр, так? Або хрящової частини ребра, або кісткової частини ребра. Це саме суглоби з'єднання грудної клітки. Неперервні з'єднання грудної клітки – це грудні синхондрози, ручко-груднинний симфіз, груднинно-мечоподібний симфіз, реброво-груднинний синхондроз і відповідно груднинний, так? Сендесмози – це зовнішня та внутрішня міжреброві перетинки, мембрана інтеркасталіс екстерна та інтерна. Якщо подивитися на ілюстрації, то відповідно синхондроз першого ребра хвостопрійма, симфіз манубріо стерналіс – це між ручкою груднини та ручкою груднини та тілом груднини. Ну і якщо говорити більш деталізовано, це реброво-хребцеві суглоби, артикуляція косто вертебраліс. Вони відповідно це з'єднання суглоби головки ребра, артикуляція капітіс косте, суглобовими поверхнями головок ребер і реброві ямки грудних хребців. Зрозуміло, це місце, де вони будуть прикріплюватися саме до тіл хребців. Так? От, зв'язки в цих суглобах – це внутрішня суглобова зв'язка головки ребер і промениста зв'язка головки ребра. Ну і за формою вони будуть колясті, комбіновані, обертові і двовісні. Щодо ребрових хребцевих суглобів, таких як реброво-поперечні суглоби, артикуляція косто-трансверзарія, це дві суглобові поверхні, суглобова поверхня горбка ребра і реброва ямка поперекового відростку першого десятого ребер. Відповідно, ми пам'ятаємо з вами, що 11-те і 12 ребра вони в класичній коливні. Ось в свою чергу зв'язки в реброво-поперечних суглобах. Це реброво-поперечна зв'язка, верхня бічна реброво-поперечні зв'язки і заформовані плоскі, комбіновані, обертові і одновісні. Щодо з'єднання груднини і ребер, артикуляція стерна стерналіс, суглобові поверхні передніх кінців ребрових хрящів 2-7 ребер, реброві виразки груднини, ну і зв'язки променево-груднинно-реброві, внутрішньо суглобова груднинно-реброва зв'язка і за формою колясті обертові, одновісні і малорухомі. Ну, а тепер на малюнках ми бачимо артикуляцію капітіс коста, так? Далі, крім того, ось тут на малюнку видно зв'язки лігаментом костотрансверзарія латералі, лігаментом костотрансверзарія суперіора і лігаментом капітіс косте радіатом. Він це променисті, так, зв'язки, які укріплюють відповідно суглоби. Щодо артикуляції стерна касталіс, стерном має виразки інцизура косте, так? В свою чергу, ще раз підкреслюю, що в ребра є кісткова частина хрящова, і хрящова частина вона закінчується тим, що приєднується до груднини. В свою чергу, якщо говорити про артикуляцію стерна касталіс, ось на внутрішній поверхні ви бачите, як ці суглоби з'єднуються з грудниною на відповідно задній поверхні.